Українське село – основа національної економіки. Стабільна робота агросектору – це мільярдні прибутки від експорту. Проте зараз наші земельні фонди, знамениті родючі чорноземи, під загрозою. Кримінал та корумповані чиновники розгорнули справжню війну за землю. 2017 року Генеральна прокуратура України зареєструвала понад 400 рейдерських атак на селі. Збитки фермерів та держави – майже 7 мільярдів гривень. Цього року ситуація може погіршитися. Раніше атакували переважно дрібних фермерів – середні господарства. Зараз замахнулись на загальнонаціональних лідерів. Вже тривалий час тиснуть на Нібулон – найвідомішого українського виробника та експортера агропродукції. Нібулон – ровесник незалежної України. Нібулон – аграрна компанія, почала працювати 1991 року. Засновник і генеральний директор Олексій Вадатурський – герой України. Підприємство має 50 структурних підрозділів у 12 областях України. Напрямки виробництва – рослинництво, тваринництво, виробництво кормів, будівництво елеваторів, будівництво вантажних терміналів, суднобудування. Експортний потенціал до 8 мільйонів тонн на рік. На 2016 рік компанія збудувала 22 елеваторних комплекси та перевантажувальних термінали на Дніпрі і Південному Бузі. Компанія також самостійно будує вантажні судна класу «Ріка-Море» на власному суднобудівному заводі у Миколаєві. Звичайно, такого гіганта банальним збройним нападом не візьмеш. Тому почали з інформаційної кампанії та провокацій. Чергова інформаційна атака на Нібулон – улюблена зброя сучасних шантажистів. Мета стоп-корупції – це шантаж, як передумова рейдерства та дискредитація успішних компаній. Жителі села Лідіївка обурені упередженим та неправдивим висвітленням подій певними ЗМІ. Вже тривалий час нападники тероризують мешканців села Лідіївка, що на Миколаївщині. Тут з 1996 року працює виробничий підрозділ компанії «Нібулон». Але одного дня у селі з'явився десант зі столиці. Персони, що прикривалися журналістськими посвідченнями проекту «Стоп-корупція», увірвались на територію підприємства. Почали бентежити людей провокаційними питаннями. У повітря над приватною територією підприємства та селом запустили квадрокоптер. Усе без попередніх запитів чи звернень до керівництва компанії. Директор філії Дмитро Шейко – один зі свідків подій. Приїхали журналісти. Біжать, я якраз йду в контору. Ну і виходить, що перешкоджають мені попасти. Я кажу, ну люди добрі, ну не заважайте. Ні, давайте поспілкуємося, я говорю, ну, приїжджайте, надавайте офіційний запит. Зайшов на територію, ну і виходить, вони вже почали там, що вони хочуть знімати, запускати гелікоптери. А в ітогі розказали, що ще їх відштовхували, хоча ну, це було не так. Шейко одразу викликав поліцію. З Доманівки приїхали кілька екіпажів. Коли приїхали на місце, розбиралися з однією, з іншою стороною, і були різні заяви один на одного. Що стосується виконання журналістами також своїх обов'язків, зрозуміло, що це їхня робота, але це підприємство. Підприємство має також свої секрети, скажімо так, і воно може захищати. На місце конфлікту підійшли і прості селяни, працівники підприємства, з'ясувати, що то за варяги. Ми взагалі були на роботі, на території, працювали. Ага, шум, що то жужить, гудить. Ми по сторонам, літає їхній той дрон. Ага, тут у нас і журналісти, і все, і стоп-корупція, вони представились. Ну, коли ми хотіли запитати, хто він, то він почав від нас тікати. Ну, вони ж неправильно це зробили. Вони нікого не предупредили. Люди обурені. Одразу зрозуміли, готується провокація. Бо разом з журналістами приїхала така собі Олена Луценко. Донька так званого місцевого активіста Семена Луценка. А ми ж спитали в цих кореспондентів, хто вас сюди пригласив, хто вас наняв чи як. Ну, це оказалися 4 сім'ї, потім уже як ми зрозуміли. Це всі Луценки.
Семен Луценко підтверджує, журналісти «Стоп корупції» звернулись до нього, і він запросив їх у Лідіївку. Пояснює, має давній конфлікт із Нібулоном та власником компанії Олексієм Вадатурським. Ще у далекому 2005-му він разом із кількома десятками односельчан їздили до столиці, аби зустрітись із президентом. Коротше, я поїхав до Ющенка з людьми, держав плакат «Вадатурський шахрай». У 2005 році Семен Луценко вперше засвітився у боротьбі з компанією «Нібулон», відпрацьовуючи гроші росіян, братів Чуркіних, власників на той час Чорноморського суднобудівного заводу у місті Миколаєві. При спробі рейдерського захоплення вони вивели людей, навіть під стіни секретаріату президента у Києві, вручили їм плакати. Скористалися людьми наче маріонетками і обдурили. Організатори отримали за це гроші, а жителі села потім публічно просили вибачення у генерального директора за свої дії. Ті події добре пам'ятає політтехнолог Олег Толстіков. Він якраз і був організатором тієї інформаційної атаки на Нібулон та виїзду селян до Києва. 2005 год, апрель. Я приїхав сюди по душу імені Олексія Афанасьевича. Мені його просто заказали. Бувші тепер уже владельці ЧСЗ Чуркіни. Пам'ятає Олег і Семена Луценка, бо інструктував його, як стояти під стінами секретаріату президента і які кляузи на Нібулон і Вадатурського писати. Я предложил тогда им, вот когда под мою диктовку в моем кабинете написали это заявление, коллективную жалобу, да, вот, я предложил им по 10 тысяч долларов, по тем временам это было немало, для них это было за счастье. Власне, після цього бізнес з кошмарення Нібулону Луценко поставив на конвеєр, кажуть тутешні. 2010-го у Лідіївку за запрошенням Луценко приїхали люди з громадської організації «Взаємодія та успіх». Вони почали розповсюджувати негативну інформацію про Нібулон та Олексія Вадатурського. 2012-го Семен Луценко за участі представників іншої громадської організації ЗТР «Солідарність» у чергове підбурював односельців до безладів, ініціював проведення масових акцій. У кожному з випадків акції завершувались шантажем керівництва Нібулону. У 2010 році у Лідіївку заїхала так називаємо громадська організація «Взаємодія і успіх». Я вам хочу сказати, що враження склалося дуже жахливе, тому що вони з рупами, з гучномовцями заїхали в село і з якимись вигуками розкидали листівки. У 2012 році знову заїхала громадська організація, вже інша. Знову вони зібрали людей. І дуже прикро, що чергова отака акція нападу на Нібулон, нападу навіть на місцевих людей, ну, різними листівками у пресі. Вона знову привезла не до чого і дуже прикро, що просто використали людей. Вже зараз Луценко визнає, дійсно, запрошував до села пройдисвітів. То оказалися аферисти. Понімаєте, що оказалися? Вони, да, вроді на землю тему знайшли. Ну, я ж як селянин, я довірчивий, понімаєте? Довірив, люди допомогли, все. А вони сіли нього бабки збити, понімаєте? Я коли побачив, знав, що вони бако, ребята, я на це не роботаю. Олег Толстіков переконаний. Луценко не щирий у своїх словах, та й зараз розуміє, що його використовують. Неозброєним оком видно, конфлікт 11 вересня в Лідіївці кимось добре зрежисований, пояснює політтехнолог. Здесь все поставлено, вот то, що це атака, стоп корупції, це всього-навсього. Примитивная попытка раздуть скандальчик из ничего. Такої ж думки і місцеві. Людям набридли постійні конфлікти, намагання гастролерів підійняти бучу у районі. Набридло і заважає і жити, і працювати всім, тому що воно одне й те саме, одне й те саме. Вони одне питання хочуть скористатися цією ситуацією по землі, а друге – кошти требують з Нібулона. Це ми чуємо, різні суми називають. Є різні компанії, які зацікавлені, ну от як це жаба давить, розумієте? Масів, 3,5 тисячі гектар, який знаходиться сьогодні в одного власника в державній власності.
Це ж не те, що ходити, як кажуть, попід хати, собирати людей там, по паю, по 2 гектара, по 5 гектар, кого 7 гектар, і де воно знаходиться. А це все комплекс, цілісний комплекс. Звісно, можуть використовуватися, які ти хочеш, брудні, скандальні, неможливі навіть варіанти, щоб цю землю відібрати. Компанія «Нібулон» у Лідіївці з 1996 року. Тоді село було на межі зникнення, а люди покидали його у пошуках кращої долі. Колгосп – банкрут, борги з зарплати – понад півтора року. Школи немає, ФАПа немає. По суті справи, вся інфраструктура, нічого немає. Ферма в такому занедбаному стані, що вам це, як кажуть, ну, краще і не знати. Якщо півлітра молока на корову, що це за надо? Тутешні керівники ради господарству дати не могли. Тричі зверталися до компанії «Нібулон», аби передати справу у руки професійному менеджменту. Як жили? Погано, зарплати не було тоді. Бідували, не мали за що, навіть саме гігієни купити засоби. Ну, голова колгоспу тоді був, колгосп у нас Лідівський. Покинув збори, покинув, написав заяву і покинув на столі її, покинув людей. Ініціативна група обратилася шукати голову колгоспу. Ну, знайшли, він подивився по документах, каже, ні, ми не підемо так. І знайшов фірму «Нібулон». Люди проголосували, понаписували заяви. На загальних зборах села люди вирішили добровільно відмовитись від розпаювання землі та повернути угіддя у державну власність. А депутати Сухобалківської сільської ради ухвалили рішення передати «Нібулону» землю у постійне користування. 2006 року, після зміни земельного законодавства, компанія продовжила обробляти лідіївські землі – 2628 гектар – на умовах оренди на 25 років згідно із розпорядженням Доманівської РДА. Земля і нині залишається у державній власності. Мали спочатку паювати, а потім вирішили, що ми не потягнемо при колгоспі. Техніки не було такової, щоб обробляти. І вирішили віддати, як то кажуть. Надійні руки. 96-го роботи у селі був непочатий край, пригадують керівники компанії. Почали з погашення майже дворічних боргів по заробітній платі колишнім колгоспникам. Ну а як ви думаєте, 3 роки зарплати не получать, а тут виплатили скільки грошей? І по 30 тисяч, і по 25 тисяч дали зарплати, людям усе повиплачували. Люди покупляли і коври, і дітей повдівали. Далі – відновлення виробничих потужностей. Відремонтували тік, приміщення ферми. Купили нову сільгосптехніку. Тварин привезли з Німеччини. Було відремонтовано там повністю молочний блок. Зроблено його євроремонт. І куплено нове обладнання. В тому числі у нас стоять французькі молохолодителі, жапі називаємо. Корови завезли, коров зустрічали германських красиво, з піснями. Паралельно стали відбудовувати соціальну інфраструктуру села. Важко уявити, але у 96-му році у місцевій школі вчились лише 7 дітей. Вчителів було 2. Були класи спільні, що 1-2 клас вчився разом і 3-4 ще раз. Я перший раз таке також чула, тому що я, якби, мої діти виросли, ходили в садочок в Миколаєві, я перший раз це бачила і чула. З «Нібулоном» у село повернулись люди. Набирали спеціалістів як серед усіх бажаючих працювати лідіївців, так і з інших куточків України. Надія Боднар переїхала з Миколаєва з усією родиною. Ми самі приїхали туди, будучи маючи вищу освіту, ми приїхали в село, тому що в місті не було роботи. Відтак, у відновленій «Нібулоном» школі з'явились діти. Їх розділили за віком і кожного року додавали по 1 класу, поки тут не з'явилась повноцінна 9-річка.
Вчителів за рахунок компанії привозили з райцентру, платили їм зарплати. Усім без виключення дітям за кошти Нібулона шили шкільну форму, купували канцелярські товари, навчальні посібники. Повідкривали класи, обладнали кабінети, повністю Нібулоном були завезені всі меблі. Хімічний кабінет, фізичний кабінет був обладнаний, завезені були комп'ютери. У нас із всіх шкіл в районі, можна сказати, найбільше комп'ютерів. Якщо у нас 17 комп'ютерів, з них лише один був придбаний за кошти бюджету. У селі з'явився і дитячий садочок. Садочок наш працює у повному режимі, у нас діток багатенько, 20 і 25, було раніше і 30 дуже дітей. Працюємо. А ще повноцінний будинок культури. Село було занедбане. Я розкажу за будинок культури. Вікна були вибиті, ремонту не було, отоплення не було. Дуже бідували. І в 96-му році скоротили ставки всі, закрили зовсім будинок культури. Ну, ми обратилися тоді в Нібулон, і він взяв на свій баланс будинок культури по сьогоднішній день. Тоді зробили капітальний ремонт скрізь, вікна вставили, двері, все. По сьогоднішній день працює. Також за рахунок Нібулону новий водогін у кожний двір. Десь років сім стало питання водозабезпечення в селі Лідівка. Да? Що робить Нібулон? Нібулон сьогодні взяв на себе повністю проєктно-кошторисну документацію, яка була порядка 400 тисяч. З місцевого бюджету ми дали лише 100 тисяч, остальну суму заплатив Нібулон. Сьогодні Лідівка має сьогодні воду свою. В кожний будинок є сьогодні проведена вода. І сьогодні більша частина лідівців вони зовсім не платять за воду. Сьогодні ремонт башен, насосів взяла на себе компанія Нібулон. Щороку на соціальні потреби району компанія «Нібулон» дає біля мільйону гривень. Кожному, хто на 1996 рік працював у колгоспі, сплачується соціальна допомога за так званий умовний пай. Зараз майже 9 тисяч гривень на рік. Крім того, на такі соціальні виплати нараховуються та сплачуються компанією податки та збори. У випадку смерті людини гроші отримують її спадкоємці. Керівництво Нібулону пролобіювало виділення селянам по 2 гектари землі для ведення особистого підсобного господарства. Зараз в філіалі у нас працює 200 чоловік офіційно, по книжкам. Всі вони отримують зарплату, як положено. Середня зарплатня у дочірньому підприємстві «Лідіївське» – 9 тисяч гривень. Це вдвічі більше, як по району. Жодних конвертів. За орендовану землю – 10% від оціночної вартості. Ми завжди перші і по заробітних платах, і по орендних платах. Скажімо так, район на нас рівняється. Ми задаємо темп, задаємо ринок. І вже за рахунок того, що ми піднімаємо, розпочинають піднімати всі в районі. Ну, ви чули, що знаходиться 100 тисяч гектар ріллі в Доманівському районі. І ми маленьку частину обробляємо тих земель, але податки ми платимо половину від бюджету всього Доманівського району. Дочірнє підприємство «Лідівське», спільнопідприємство «Нібулон», достатньо, навіть, я би сказав, дуже сильно впливає, позитивно впливає на економічний розвиток нашого району. Власне, люди бачать різницю, що було 22 роки тому і як зараз. Тому готові відстоювати справедливість, розуміють, що можуть втратити. Прикладів руїни по району багато. Більшість вже розуміє, що їх використовують. Більшість за те, вони ж бачать, що робиться поряд. Вони бачать, що в Сухобалці робиться. Вони бачать, що в Доманівці робляться. Рядом є село Сухобалка. У них десь порядка теж було більше 2000 гектар землі. Спочатку одна компанія право оренди мала, тепер інша компанія. І коли я в 2006 році прийшла працювати в Сухобалку, там працювало 116 людей. На сьогодні там залишилось лише 2 людини. Люди пильні, бо, схоже, псевдоактивіст Луценко здаватись не збирається. На камеру зізнається, відстоює не інтереси громади, а свої власні. Давай зробимо так, розпаюємо землю. Ну, нехай я заберу, ще 5 чоловік забереш, сам по собі. Ну, остальні, щоб віддадуть тобі.
Ну от вони ж хочуть добитися землі. Вона сильно ж переживає за людей. Землі хоче. Ну це ж не правда, що вона за людей переживає. Вони переживають за свої інтереси, вони хочуть грошей. Але найбільша претензія людей до громадянина Луценка – він знову завів до села якихось зайд. А їхня мета вже для всіх очевидна – збурити ситуацію на селі та в атмосфері відкритого конфлікту спробувати дезорганізувати життя людей. Проте селяни одностайні. Їхнє майбутнє – у стабільному селі, де пануватиме спокій і лад.